Працюємо Миколаївщина, Миколаївська область, район називається Баштанський район, Снігурівська територіальна громада. Ну, територія тут степи, планина ще широкополі. Ну, розчищаємо. Це ще одна знахідка, вистав з РПГ, ПГ-7. Вже наші хлопці знайшли. «24 березня 2022 року російський «Урал», який віз боєкомплект, їхав по ґрунтовій дорозі, і український вертоліт, гелікоптерка побачив його, і почалось так переслідування. Військові тут загинули, російські, ну а нам тут дуже багато роботи – збирати те, що тут зірвалося, розлетілося. Це будемо обслідувати. Ця ділянка дуже засмічена. Тут буде багато, не треба багато часу, щоб це все розмінувати. Потім можемо подійти з тієї сторони там. Вона перевозила гранати F1, РГО, РГН. Перевозила гранати для гранатометів, ВОГ, ВОГ-17, 25, вистріли для РПГ. Ракета. Бойова частина знаходиться в землі, там ракетні боєприпаси 9Н-210, протипіхотний осколочник. В обробітку в підприємстві до війни було близько 10 тисяч гектар землі. На сьогоднішній день вся земля підприємства деокупована, на щастя. Десь половина об'єму зараз забруднено мінами та всякими боєприпасами. Є такі поля, на яких встановлені прямо мінні загородження, на яких на одному полі ми насчитали близько 650 противотанкових мін. Ну, тут 10 гектарів, ми обстежили тільки 2. Моє завдання в першу чергу слухати свого керівника. Ми працюємо кожним методом залежно від загрози. Дивлячись, яка загроза, тим методом ми будемо працювати. Якщо брати конкретно це поле, то тут метод очистки, пошук, поверхневий пошук боєприпасів, які не зірвалися, вибухонебезпечні предмети. Ми йдемо командою в два ряди під керівництвом свого керівника, і перед собою ми несемо детектори, шукаючи ці самі вибухонебезпечні предмети. Коли ми їх знаходимо, ми зупиняємось, зупиняється вся група або вся лінія, і ми перевіряємо, що ми там знайшли. Якщо цей предмет не є вибухонебезпечним, ми його кладемо у відро для металевих предметів. Якщо цей предмет є вибухонебезпечним, ми його маркуємо ось таким способом. Спочатку це була Київська область, і тут третя вахта в Миколаївській області. Як на мене, ця територія більш засмічена, ніж в Київській області. Тут більше мін, більше боєприпасів, які не вибухнули, більше загрози. Два. Раз. Два. Перед цим ми працювали з протитанковими мінами ТМ-62 в пластиковому та металевому корпусі. На цьому ж полі ми знаходили уламки від гранат, від ручних гранат, знаходили РГД, вистріл до РГД, і купу металу, який не є вибухонебезпечним. Робота сапера, розмінувальника, демінера, вона пов'язана з, ну,
з точністю, дотримання певних інструкцій, правил. Тому інакше ти не можеш працювати. Раз, два, раз, два, раз, два.